Я обіцяюся зараз виїхати безкоштовно. Я маю право на це. Моя дочка, нам сказали, повернення чи ні, кінець своєї. Розумієте, що я не можу більше взяти. З такою реакцією на пільгове посвідчення Олександра реагує чи не кожен водій. Хлопець ділиться, доходить ледь не до сварок. Я за останній тиждень з цим зіткнувся разів 4-5. Водії починають казати, що не пустимо, тому що їм забороняється робити. В них є якась обмежена кількість людей, яких можуть пустити. Якщо це великий автобус, такий як 146, то це 10 людей. Якщо маленький, так як 157, то це 3 людини. Ну і починають не пускати, казати, щоб вийшло. А от пані Оксані не відмовили жодного разу. Вона має проблеми із зором, третю групу інвалідності. Ділиться за посвідченням, їздить щодня на роботу без проблем. В основному я не бачила, щоб людей висаджували. От на 151 я їжджу маршрутки, 136, а в 23 їздила, то проблем ніяких не було. Всегда я з роботи їжджу кожен день і на роботу їжджу. Юристи кажуть, відмовляти пільговикам їхати безкоштовно заборонено за законом, бо ж за це водії отримують компенсацію, яку виплачує міська рада. Ви маєте право на пільговий проїзд в незалежності від того, які там є умови у перевізника. Це його проблема, що він не зміг забезпечити належну кількість місць так, щоб йому було економічно вигідно це робити. Якщо відбувається порушення прав пільговика, починайте фільмувати це на відео, на телефон, після чого подавайте скаргу і до міської ради. В принципі, можна йти навіть до суду. Водії обурені. Кажуть, за останній рік кількість пільговиків збільшилась вдвічі, а компенсація за їх перевезення так і залишилась – 10% від кількості сидячих місць. По 100, по 200 чоловік в день перевозять. Їм відказу, хоч не відказу, вони все одно лізуть. Люди їдуть на роботу, вони не можуть сісти в маршрутку, тому що льотники їдуть. А з 10 до 3, пожалуйста, ми все одно їздимо пустими, пусть вони з 10 до 3 катаються куди-нибудь, за хлібом, в аптеку, в лікарню. Нервів не вистачає просто. У міській раді кажуть, усе через суттєве здорожчання палива, мастила, запчастин та інших складових пасажирських перевезень. Починаючи з жовтня цього року, у нас склалась дуже важка економічна ситуація. Раніше люди у нас пільгових категорій їздили без обмежень, а зараз перевізники були змушені зменшити кількість пільгових перевезень, але вона складає все одно більше, ніж зараз компенсується з міського бюджету. Від сьогодні до 10 ранку та після 15 години дня кількість пільговиків на автобус малої місткості буде 2 людини, середньої – 4, а великої – 8. Утім, з 10 до 15 вони зможуть їздити в необмеженій кількості. Для військових ліміту немає. У міській раді наголошують, зміни стосуються лише автобусів і маршруток. Електротранспорт перевозитиме пільговиків, як і раніше, без обмежень. Альбіна Гриненко, Олександр Мірошничев, Ілля Кононов та Олег Радіонов. Open News. Телеканал «Відкритий».